Пришвидшити процес мобілізації. Нещодавно в Україні запрацював єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг». Про його запуск нещодавно повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. В електронну систему вже вносяться персональні дані військовозобов'язаних. Перехід у діджитал основних процесів в армії обіцяв очільник Міноборони розпочали з єдиного реєстру даних. Ну а як працює новостворена мобілізаційна система у нас та для порівняння в Ізраїлі, розкаже Олена Логінова. Всі персональні дані про призовників тепер в одній системі. В Україні запрацював єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг». Він має полегшити і прискорити процес мобілізації, зробити її прозорою та знизити відсоток потенційних ухилянців. Таку цифровізацію процесів в армії та запуск електронного реєстру обіцяв, заступаючи на посаду, новий міністр оборони Рустем Умєров. Завдання – цифровізувати всі процеси, запустити єдиний реєстр призовників, який унеможливить будь-які корупційні ризики. Все, що можна оцифрувати, маємо оцифрувати. Вся інформація про воїна має бути в діджитал. І от від гучних заяв перейшли до справи. Днями про запуск електронного реєстру військовозобов'язаних повідомив очільник Мінцифри Михайло Федоров. Реєстр вже працює і його постійно доповнюють інформацією. Його завдання – це, по-перше, спростити для і людей, які знаходяться в цьому реєстрі, спростити підходи щодо походів в свій військкомат, надання даних. І так само для ТЦК дати більше обсяг інформації для того, щоб розуміти, які люди знаходяться на обліку, де вони знаходяться, яка в них освіта, там, які в них хвороби, вони придатні чи не придатні до військової служби. Які ж відомості про військовозобов'язаних вносять до реєстру і хто контролює процес? Електронна система міститиме персональні дані про всіх українців призовного віку. Володіє реєстром Міністерства оборони України. Воно ж опікується збиранням, зберіганням та використанням відомостей про військовозобов'язаних. А розпоряджатися реєстром зможуть Генштаб ЗСУ, СБУ, Служба зовнішньої розвідки. Доступ матимуть і співробітники ТЦК. Що дійсно, дуже велика кількість даних збирається про особу. Можна сказати, що це майже повне досьє. Це не лише прізвище, ім'я по батькові, дата та місце народження, проживання, стать, але це інформація про батьків, опікувальників, опікунів, про сімейний стан, місце, де працює особа, професія, посада, спеціальність, стан здоров'я, чи ця особа може проходити військову службу взагалі. А також інформація про виїзд за кордон та повернення на територію України. При цьому дозвіл самих військовослужбовців на збір та обробку їхніх персональних даних не потрібен. Доступу до реєстру вони не мають. Самі дані Міноборони офіційно збиратиме з різних держустанов. Приміром, від Міністерства юстиції, Мінохорони здоров'я, податкової служби. Але така кількість інформації, яку збирають в одному реєстрі, має свої ризики. Питання, яке хвилює всіх – захист персональних даних військовослужбовців. Мають бути серйозно захищені, тому що саме такий реєстр, він буде об'єктом цілеспрямованої уваги спецслужб, особливо Російської Федерації. Іноді не так ворогів або там країни недружні цікавить саме регулярна армія, тому що вона на виду, її можна розвідувати, а саме можливості по мобілізації країни. Михайло Федоров, який займався цим реєстром, він сказав, що він захищений і там немає жодного натяку на витік інформації. А от щодо впровадження електронних повісток, про які також заявляли чиновники, поки мова не йде. Для цього потрібно змінювати законодавство. Для України такий реєстр – справа нова. А от як така система працює в Ізраїлі? Країні, яка вимушена жити у стані постійної бойової готовності і де зараз відбуваються військові дії. Про ізраїльську модель такого реєстру нам розповідає Давід Гендельман, ізраїльський військовий експерт. Вітаю, Давід. В Україні нещодавно запрацював електронний реєстр військовозобов'язаних. Розкажіть про досвід Ізраїлю. Чи є у вас такий реєстр і як він працює?
Є окремий реєстр, як для призовників військовослужбовців, які зараз на службі, так окремо і для резервістів. Якщо раніше екстрені повістки про мобілізацію розносили просто по будинках у паперовому вигляді, то зараз одразу приходять повідомлення на мобільні телефони. Таким чином і зараз під час цієї війни розсилають усі повідомлення одразу кільком сотням тисяч резервістів. Таким чином забезпечується максимальна швидка мобілізація. Важливе питання – безпека персональних даних, які знаходяться в цьому реєстрі. Як в Ізраїлі дбають про захист цих даних? Відомо, що Ізраїль – розвинена кібердержава, скажімо так. Але проблема в тому, що ворожі хакери невпинно намагаються зламати, не обов'язково саме цей реєстр, але взагалі всі секретні бази даних у державі Ізраїль. Завжди є небезпека зламу. Якщо цей конкретний реєстр резервістів використовується для мобілізації, то його створення – це необхідність. В Україні повістки мають вручити особисто в руки призовнику або військовозобов'язаному. А як в Ізраїлі відбувається вручення повісток і чи використовують при цьому електронний реєстр? Якщо мається на увазі призовник, який ще в армії не служив, то йому теж приходить зараз повідомлення в електронному вигляді і в паперовому вигляді для того, щоб він з'явився у військкомат для підготовки до військової служби, для внесення даних та всього іншого. Але якщо він вже в реєстрі, то можуть приходити повідомлення прямо на телефон, тобто все, що можна, комп'ютеризовано. У будь-якому випадку повістки прямо в руки в наш час вже не вручатимуть. Олена Логінова, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.